Привіт, друзі! Я хочу сьогодні розповісти про свої картини, які присвячені папугам. У всі часи митці наділяли папуг особливою здатністю. Вони асоціювалися з іронією, з гумором, з розкішю, з святом. Ось мої папуги. Ця картина називається «Діалог», коли ми бачимо дорослого папугу, який спілкується із підлітком, ну, з дитиною, очевидно. До цієї картини я створила ще одну, яка називається «Закохані папуги». Разом ці дві роботи створюють диптих. Ці картини я створила для свого друга, який займається дизайном інтер'єрів. І в одній його кімнаті, яка є одною із найулюбленіших, називається «Кімната з папугами», було вільне місце, куди мені захотілося подарувати своєму другу ці дві роботи. Я створювала в середньому 2 місяці дві роботи, і вони наділені також феєричністю, радістю. Коли я писала ці картини, я намагалася максимально поєднати характер, настрій свого знайомого, якому адресувалися ці картини. Папуги, вони здатні імітувати голос людини, і вони пародіюють, часто передражнюють людину. І в цьому є певна іронія, коли ми можемо подивитися на себе зі сторони. І папуга йому дуже сподобалась. Потім, з дозволу, я брала ці роботи, вони були присутні на виставках, вернісажах і своєю яскравістю і феєричністю привертали увагу відвідувачів вернісажів і особливо дітей. Це були папуги, вони залишаються в колекції мого друга. Бажаю вам гарного вечора, бережіть себе!